нагадаю, ви дивитесь програму журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проєкт української редакції «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Мене звати Наталка Садлецька. Ми виходимо в ефір вже 3 роки, але нам все ще є про що розповідати щотижня. Високопосадова корупція, хитросплетіння інтересів у верхівці влади, темне закулісся української політики, приховане від суспільства. Наші журналісти розслідують та викривають усі ці явища для громадян у надії, що більша обізнаність призведе до ухвалення кращих рішень, в тому числі на виборах. І сьогодні ми відкриваємо новий телевізійний сезон. Чому чиновнику не варто мати нічого спільного з бізнесменами, доля бізнесу яких підпадає під компетенцію цього чиновника? Бо це може викликати підозру, що посадовець ухвалює рішення під впливом цих бізнесменів, комерційні інтереси яких часто йдуть врозріз із інтересами ширшого кола громадян, які й найняли цього чиновника на роботу. А тепер візьмемо конкретний приклад. Наша знімальна група зафіксувала, як мер Києва Віталій Кличко літає приватним літаком разом із власниками та керівниками великих будівельних компаній, які масово забудовують Київ, в тому числі з численними порушеннями будівельних норм та здорового глузду. І є конкретні факти, як мер ставав на сторону цих комерсантів у спірних забудовах. Тож логічно виникає питання, чи не потрапив він під їхній вплив і який з цього має зиск? Розслідування Михайла Ткача та Максима Савчука. Сімнадцяте серпня, Київ, VIP-термінал аеропорту Бориспіль, 19:30. На парковці VIP-терміналу перебувають в очікуванні автівки з охоронцями. На підльоті до Києва помічаємо приватний літак «Цесна». На радарі бачимо, що борт прямує з Неаполя, міста на італійському узбережжі. Літак сідає на летовищі Бориспіль. Першим VIP-термінал залишає жінка, дуже схожа на Марію Казанцеву. У ЗМІ знаходимо інформацію, що у 2014 році Казанцева була членом спостережної ради City Capital Group. City Capital Group – відома будівельна компанія, зводить котеджні містечка, бізнес-парки, торгівельні комплекси у Києві та області. Наступним з VIP-терміналу виходить мер Києва Віталій Кличко. Слідом за мером Києва виходить народний депутат Максим Микитась. Максим Микитась – не лише депутат, а й відомий столичний забудовник. Він керівник державної корпорації «Укрбуд». Найскандальніший проєкт «Укрбуду» – житловий комплекс «Сонячна рів'єра» на лівобережжі Києва. У 2015 році на будмайданчику тривали серйозні сутички зі стріляниною. Звідси стріляє! Починається ціста пляска там з поножовщиною, стрільбою, всім остальним. Місцеві мешканці розпочали боротьбу із будівництвом, яке розгорнулося у межах водозахисної смуги і рекреаційної зони. За генпланом тут мав бути парк. Проти рів'єри виступили і греко-католики. Їхній храм почав буквально тріщати у дні активного будівництва. Оця тріщина закінчувалась ось тут. Потім вона тут починалась. Заступники мера визнали, що принаймні 3 будинки комплексу зводять із порушенням водного кодексу. Станом на зараз тут має бути водоохоронна смуга 100 метрів. Але міський голова неодноразово виступав на захист сонячної рів'єри і корпорації «Укрбуд». Ми вивчили. Одну секунду. Не перебивай, пожалуйста. Ми вивчили документи. Раз. Ці документи відповідають нормам всім. Біля VIP-терміналу аеропорту Бориспіль момент спілкування Кличка та Микитася від камери закриває автомобіль мера. Але попри дії охорони, на телефон нам таки вдається зафіксувати цей момент. Схоже, мер Кличко і керівник «Укрбуду» Микитась мають дружні стосунки. Ми запитали мера Києва, чи не повертались вони разом зі спільного відпочинку.
Пане Кочко, доброго дня. Радіо «Свобода», програма «Схема». Скажіть, будь ласка, а ви відпочивали з паном Микитасем чи просто зустрілися терміналом? На яка вам різниця? Журналісти, це ви публічна особа, пан Микитась публічна особа, нам цікаво. Пан Микитась мав стосунок до будівельних компаній, вимер Києва. У Києві дуже багато незаконних будинків зводиться, тому нам цікаво, чи є у мера Києва зв'язок з паном Микитасем. У мене зв'язок є з усіма, хто живе в місті Києві. Ви відпочивали з паном Микитасем, чи просто... Я не буду ніяких питань вам давати зараз. Допрос чи що? Ні, це не допрос, просто журналісти просто питають. Приходьте, будь ласка. Угу. Буде у вас можливість, зможете записати інтерв'ю. За кілька тижнів ми у Київській мерії. Чекаємо, аби розпитати Віталія Кличка, хто платив за чартер з Неаполя і що пов'язує забудовника міста з його очільником. Чи летіли ви 17 серпня ввечері одним приватним літаком з Неаполя з депутатом Микитасем? Так, літів. Хто платив за цей рейс? Платив Микитась. Але я, як законопослушний, щоб про корупцію не було, і ваша програма «Схеми» не говорила, що Кличко корупціонер, як це дотримано, купив квиток на цій приватній так. У кого? У компанії. Мер Києва переконує, що не вбачає у такому спільному перельоті конфлікту інтересів. Чим я порушую закон? Я можу спілкуватись з будь-якою людиною. Я в одному літаку, Люфганзі, кожен день літаю, 150 людей, я купую квиток і з ними лічу в одному літаку. Це не означає, що нас пов'язують якісь корупційні схеми. Каже, що випадково зустрів Микитася під Неаполем на вулиці. Ми зустрілися з Віталієм біля Неаполя. Він їхав до Києва і погодився зі мною. Це в ресторані зустріли чи як? Чи на автівках ви їхали? На вулиці. На вулиці ви зустріли пана Микитася. І обіцяє надати платіжку за квиток. У мене є документи, які вам можу предоставити. Ми знайшли компанію, яка надає послуги перевезення саме тим літаком, яким скористались Кличко та Микитась. Переліти з Неаполя в Київ нам оцінили у 13 300 євро. Також ми запитали, чи можливо окремо придбати квиток на цей чартер. Ми можемо запропонувати такий XLS, як показано нижче. Оскільки ми не продаємо окремі квитки, ми не можемо підказати, якою могла бути ціна за них. У документах, які нам надіслав Віталій Кличко, зазначається, що мер Києва сплатив 1500 євро без ПДВ офшорній компанії Tango Limited, яка зареєстрована на одному з Сейшельських островів. Чи має компанія з Сейшелів стосунок до народного депутата Микитася і кому платив за переліт мер Києва? Наскільки я пам'ятаю, в мене на Сейшелах нічого немає. Кличко, він домовлявся з вами за цей квиток? Чи домовлявся? Ні. Ага. Звичайно, не зі мною, звичайно. І кошти платив не вам за квиток? Ні. Микитась заперечує слова Кличка про те, що саме він платив за чартер, і переконує, що теж придбав лише квиток. Я лише платив за ті місця, які оплачені. Я ж не стоячи там летів. Так. Я сидів в своєму кріслі, от за нього я й заплатив. На відміну від Кличка, депутат Максим Микитась відмовляється надати платіжку за квиток. А я повинен це робити? Я у вас, ви як народний депутат, публічна особа, і я як журналіст у вас маю право запитати. Що-що? Нам краще чек на кефір та на хліб дам. Ні, мене цікавить саме платіжки за переліт. А мене цікавить більше якість продуктів, які виробляють в Україні. Тобто ви не можете надати нам платіжки, як ви оплачували квитки чи орендували літак? Я не хочу вам це робити. З наших джерел нам вдається отримати інформацію з бази даних про перетин кордону України щодо усіх пасажирів того самого чартеру з Неаполя. Бачимо прізвища за алфавітом: Казанцева Марія, Віталій Кличко, який використовував дипломатичний паспорт, Микитась Максим, Микитась Наталія, його дружина. Але найбільше уваги після депутата-забудовника Микитася привертає останнє прізвище – Столар Вадим.
Вадим Столар – екс-депутат Верховної Ради від Партії регіонів, колишній керівник патронатної служби столичної адміністрації та підприємець. Він був бізнес-партнером Вагіфа Алієва, одного із співзасновників будівельної компанії «КАН», з якою співпрацював Кличко. Вадим Столар був співзасновником товариства компанія «Еліта Будінвест», діяльність якого, за даними ЗМІ, була пов'язана з масштабною будівельною аферою в Києві на початку 2000-х. Хоча Столар не обіймає жодної посади у мерії і є бізнесменом, у експертному середовищі його називають «сірим кардиналом Києва», який відповідає навіть за деякі кадрові призначення. Мене запрошували в офіс до Вадима Столара, коли ставилось питання про призначення на посаду в один із департаментів КМДА. Був тоді заступником Рібікін у Кличка, в мене був талончик на похід до Столара, і я там розказав все бачення. А на жаль, був у якості кого? Нікого. Він і зараз в якості нікого, і тоді був в якості нікого. Ви знаєте, країною правлять люди не ті, кого ми бачимо по телевізору, а тих, хто приймають рішення. При цьому мер Києва на початку 2017 року в студії «Радіо Свобода» розповідав, що йому нічого не відомо про групу Столара і його роль в управлінні містом. Я вперше від вас чую, що є якась група Березенка і група Столара. Скажіть, будь ласка, що це за групи, які протистояння? Столар – бізнесмен, вони там між собою сваряться. Які я маю відношення до цих груп і які це групи? Минулого літа нам вдалося зафіксувати інший чартерний переліт Вадима Столара із Лондона. Тоді Столар прилетів разом з головою правління та президентом будівельної компанії «Київміськбуд» Ігорем Кушніром. Ми намагалися зв'язатися телефоном з Вадимом Столаром, аби запитати, як він опинився у одному чартері з мером Києва та народним депутатом-забудовником Микитасем, і що його пов'язує з гендиректором «Київміськбуду». Але бізнесмен так і не взяв слухавку. З отриманою інформацією про ще одного пасажира – Столара на чартері з Неаполя та без розуміння, на чию компанію все ж таки переказував кошти за переліт Кличко, ми знову звертаємося до мера Києва. А як у літаку з'явився пан Столар Вадим і Казанцева Марія, які також мають стосунок до забудови? А хто така Казанцева Марія? Казанцева Марія… Ну, вона була з вами в одному літаку, ось у нас є документ. Я не знаю. Я відверто хочу сказати… А Вадима Столара знаєте? Я відверто хочу сказати, багато людей, яких зустрічаю, я не можу сказати. Просто ви нас зрозумієте, ви в одному літаку опинилися з Вадимом Столаром, з паном Микитасем. Зараз… Там все, 5 людей було, Віталій Володимирович. Добре. Це завтра після фіда я Вадима Столара ви також зустріли знаю. Випадково? Так, я зустріли, запропонували, літіли на Київ, запропонували мені літіти. Тобто ви зустріли пана Микитася з паном Столаром? Чи пан Столар вже опинився в літаку? Ну просто поясніть там, будь ласка, як це стало? Пана Микитася зустрів, так. Він запропонував, що він летить на Київ. Так. І ті, кого він запросив, хто там з ним літів, я не маю до цього ніякого значення, відношення. Тому що мені запропонували, я погодився. Ага, тобто це пан Микитась запрошував пана Столара і… Так, до нього питання. Скажіть, будь ласка, а як ви зустрілися взагалі з паном Кличком і паном Столаром? І як так сталося, що ви разом летіли? Ви запитаєте, чого ви мені так багато питань задаєте? Що ви запитаєте? Ага. Ну, пан Кличко каже, що… Що? Ми досить всі зайняті люди. Я розумію, але ви усі публічні особи, ми усіх але питаємо. Ну, я ж можу вам на це питання навіть не відповідати. Ну, це особисті певні речі. Я розумію, тобто це особисті питання, вас пов'язує з Кличком і зі Столаром якісь особисті питання, правильно розумію? Є дуже багато питань, на які я можу не відповідати. Нічого не знає Кличко і про офшорну компанію, на яку від його імені переказували його гроші. Що це за компанія? Я не маю ніякого. Мені переслали, де це заплатити. Я дав завдання і… А ви купували квиток у Микитася чи купували квиток у авіакомпанії? Ні, у авіакомпанії. Це… Послухайте, по-перше, наскільки я знаю, Микитась квитки не продає.
Якщо розслідування, добре. Якщо вам нема чим займатися, добре. Він запропонував літіти з ним в Київ. Я кажу, добре, тільки в цьому напрямку я можу політити, якщо заплачу. За темним закулісям української політики, подалі від очей громадян та виборців, вирішуються безліч питань, ухвалюється сила селена рішень. Саме тому, наприклад, в Америці давно був ухвалений цілий пакет законів, умовно об'єднаних під назвою Sunshine Acts, тобто закони, що забезпечують максимально можливе проливання світла на роботу влади. Але українські політики та чиновники не поспішають гарантувати максимальну прозорість у своїй роботі. Така темрява для них сприятливе середовище. Саме тому ми докладаємо зусиль для того, щоб заглянути за лаштунки української політики, куди не кличуть пресу і про що не напишуть в офіційних повідомленнях. Цього разу Сергій Андрушко розкаже про непублічну зустріч президента України з депутатами фракції блоку Петра Порошенка, що відбулась ввечері 7 вересня у державній резиденції Залісся. Державна резиденція Залісся під Києвом. 15 тисяч гектарів лісу. Ось ви йдете по ньому і раптом бачите величезну галявину, вкриту асфальтом. Його спеціально поклали для святкування дня народження президентом Януковичем. Про це тоді повідомляли деякі ЗМІ. А днями в резиденцію Залісся навідались українські високопосадовці. Депутати, прем'єр, генеральний прокурор. Схоже, усіх їх об'єднує відданість новому президенту України. 7 вересня 2017 року. Розпочинається новий політичний сезон. Петро Порошенко виступає у Раді із щорічним посланням президента до депутатів. Шановні народні депутати, вечір того ж дня. Державна резиденція Залісся під Києвом. Дізнаємось від джерел, що саме сюди президент України запросив на закриту зустріч депутатів блоку Петра Порошенка. Тут же на гостей очікують працівники управління державної охорони зі списком. Нас керівники блоку. Державна охорона. Документи ваші, будь ласка. Ви з їх організації? Шумна рада. Чому посадовці вирішили, не афішуючи, зустрічатися в закритому місці увечері в державній резиденції у лісі? Це депутат від блоку Петра Порошенка Іван Мельничук. Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз ввечері в лісі? Вас зустрічаю. Особисто вас. Сигарету вам дати? Він у парламенті сидить по сусідству з сином президента України. Раніше ми зафільмували, як цей депутат вставляє картку для голосування за Олексія Порошенка, коли того немає у Раді. Тут, в одному місці, на трасі 50 кілометрів від Києва, можна спостерігати за смаками у виборі автомобілів народними обранцями президентської фракції. А також за тим, наскільки депутати відкриті у спілкуванні. Я чому саме вибрано Залісся? А я звідки знаю? Ні. А за чим може поїхали? Поїхали. Я не на банкет їдем. Розкажіть, що планується? Які не питання з президентом обговорити? Зустрітися і переговорити. А чому в лісі? Не знаю. Співачка, народна артистка України, колишня міністерка культури України і чинна депутатка від БПП Оксана Білозір на мерседесі. Молодого депутата Дмитра Білоцерковця везуть теж на мерседесі, якого немає в його декларації. Згодом він розповів, його підвіз інший депутат Сергій Алексєєв. Власник автівки їхав ззаді автомобіля. Багато людей просто не хотіли їхати на своїх автівках через те, що вони могли там віно випити або шампанське випити. Херсонського депутата від БПП Олександра Співаковського, схоже, теж підвезли на рендж-ровері. Принаймні, в декларації цього авто в нього немає. Ціни на нові такі автівки стартують від 2 мільйонів гривень. Пана Співаковського можна привітати. Цього року, відповідно до декларації, він придбав новий Lexus майже за 3 мільйони гривень. На момент обрання депутатом пан Співаковський працював першим проректором Херсонського державного університету. Це не мій автомобіль.
це не ваш автомобіль. Вас підвезли? Чи це просто ваших знайомих, родичів? Слухайте, ну я не бачу, хто це телефонує, для чого телефонує. Я зараз знаходжусь за кордоном. Ви готові мені платити там 30 гривень? Ну, то, ну що це за питання? Ви заради цього телефонуєте і питаєте, на якій машині я їжджу? Представник державної охорони, який перевіряє документи гостей, підіграє депутатам. Щоб обличчя гостей зафільмували, перебігає з одного боку на інше і швидко запитує прізвище. Дехто з гостей відмовляється показувати свої документи держохороні у присутності представників ЗМІ. Вони хочуть показувати, тому що... Можете, будь ласка, не мішати? Близький товариш та бізнес-партнер президента, народний депутат блоку Петра Порошенко Ігор Кононенко теж не хоче опускати скло, поки ми стоємо поруч. Пане Кононенко, можна нас не закінчити? Always keep a pretty bitch, Versace shirt, that biggie shit. I'm a product of my environment, so... Коли черга залітних авто трішки розсмокталась, до резиденції заїхав місцями прогнилий та підфарбований автобус «Богдан» з поліцейськими номерними знаками з представниками поліції. В повній темряві до Залісся заїхав Віталій Володимирович. Добрий вечір. Віталій Володимирович. Радіо «Свобода». Сергій Нушко. Віталій Володимирович. Пасажир, якого нам представили, переплутавши з охоронцями, це мер Києва Віталій Кличко. Хто оплачував неформальну вечірку в лісі однієї фракції в державній резиденції? Директор резиденції каже, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За його словами, резиденція відкрита для людей. Будь-хто може оплатити оренду і організувати тут подію. Партія «Солідарність» орендувала місце за 9 тисяч гривень. Коли звернулась секретаріат партії «Солідарність» до нас про те, щоб провести тут свій захід. От ми, як і всі, погодили, був підписаний договір з розрахунку 75 гривень за одну людину партія проплатила. От. Це в сумі десь вийшло в районі 9 тисяч. Так. Все інше. Це разом з банкетом? Ні. До цього ми відношення не маємо, то вже виясняєте далі. Прес-служба адміністрації президента інформувала, на зустріч президента України з фракцією БПП на території державної організації «Резиденція Залісся» жодних бюджетних коштів не витрачалося. Адміністрація рекомендувала звернутися за деталями до Державного управління справами. А ось уже Держуправління справами у листі порекомендувало звернутися знову ж таки до резиденції Залісся. Ні. До цього ми відношення не маємо, то вже виясняєте далі. Очільник фракції Артур Герасимов попросив звернутися за деталями до секретаріату фракції. Хто оплачував за банкет? Ще раз вам повідомляю, займався секретаріат. Повністю відповідно до законодавства вони це зробили. У секретаріаті партії «Солідарність» інформували, у них 10 днів на відповідь. Що ж робили посадовці та депутати вночі у лісі? Народний обранець Дмитро Лубінець розповів, вони мали можливість вирішувати питання. Робоча нарада в неробочій атмосфері. Це ж була не ніч, це ж був вечір. Я, наприклад, як мажоритарник мав можливість задати питання і президенту, і прем'єру стосовно своїх округів. Це не було пафосно, фуршетний варіант без якихось там, звичайно, я вам скажу, що весілля у нас в селах виглядають набагато серйозніше. В якому статусі наразі взагалі президентська лісова резиденція? Ще 2009 року Залісся, відповідно до указу президента Ющенка, мало перетворитися в національний парк. Втілити указ в життя мали Кабінет міністрів та Державне управління справами, але не зробили. Це міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Чому так трапилося, він не знає. Давайте я з профільним міністром переговорю. А хто профільний? Ну, не знаю, хто за парк відповідає. Семірад, він екологіст. Переговори з профільним міністром тоді вирішить, що все. Чому я не думаю, так, що Кабінет міністрів буде порушувати указ президента. Ну, так, ми розберемося, як усі. 9 років минуло з того часу. Доброго дня. Не готовий сказати, тому що чесно цим питанням не опікуюся. Я перевірю, тоді будемо.
Тут офіс Державного управління справами скорочено ДУС поруч з адміністрацією президента. Вони відповідають за матеріальне забезпечення діяльності президента. Резиденція Залісся в управлінні ДУС. Чому ДУС не вдалося здійснити реального перетворення резиденції Залісся на національний парк? Ось їх пояснення. Державним управлінням справами щороку під час підготовки бюджетних запитів ураховувалася потреба в додаткових коштах для створення та функціонування національного природного парку. Проте законами про державний бюджет України на 2010-2017 роки кошти на зазначені цілі не виділялися. Це відео, яке ми зафільмували 2014 року, за рік після революції. Тоді на території будь-кого пропускали на машині після перевірки Держохорони. Тут справді багато диких тварин. Зараз на машині не пускають, вимагають погодження. Тобто, щоб побачити там ці будиночки, треба спочатку... Ну так, погодити із управлінням державної охорони. Що було, якби указ президента щодо перетворення резиденції Залісся в національний парк був би втілений у життя? Це б означало вільний вхід для усіх громадян України без супроводжуючих осіб і дозволів від Держохорони. Коли пан Ющенко уходив із свого поста в останні дні того року, зробив дуже багато указів, підписав про передачу багато лісгоспів, в тому числі нашого господарства, як національний природничий парк Залісся. Це ви це маєте на увазі? Так, так. Фінансування на те, щоб нас перевести в національний природничий парк, не дали нам. До сих пір ми в стадії розробки, у нас немає, ми підпорядкуємося державному управлінню та справи. Національні природні парки створюються для людей. Це загальне національне надбання, і кожен має право прийти і на них подивитися. Тож, хоч з 2009 року існує указ президента Ющенка про перетворення закритої державної резиденції на відкритий національний парк, жоден з наступних після нього президентів так і не втілив повноцінно його в життя. Натомість президент Янукович тут гучно святкував свій день народження, а президент Порошенко скликає сюди свою фракцію на неформальну зустріч. Високі паркани та державна охорона забезпечують їм для цього повну приватність та конфіденційність. Заглянувши за ці лаштунки української політики, ми помітили ще один цікавий факт. На закритій зустрічі фракції БПП з президентом Порошенком був присутній генеральний прокурор України Юрій Луценко, який не може брати участь у будь-якій політичній діяльності, демонструвати свої політичні переконання та вчиняти інші дії, що можуть бути розцінені як його особливе ставлення до певної політичної сили. Це цитата з Кодексу професійної етики працівників прокуратури, розміщеної на сайті ГПУ. Ось що про це думають депутати з фракції БПП. Наскільки незалежним? Повністю незалежним, повністю. Інший депутат жартома зауважує, що Луценко там був не як генпрокурор, а як чоловік Ірини Луценко, яка входить в керівний склад фракції БПП у парламенті. Юрій Віталійович, він же муж своєї жени, його жена народний депутат БПП. Некоторі представники були зі своїми вторими половинками. Чи можна вважати генпрокурора політично нейтральним, якщо він відвідує неформальний захід однієї із політичних сил? Іншими словами, чи не кидає це тінь на його неупередженість під час розслідування справ щодо можливих зловживань представників фракції БПП? Генпрокурор поки що на наш лист з проханням прокоментувати візит, профінансований партією «Солідарність», відповіді не надав. Водночас прокурор з Іспанії Карлос Кастресана розповів про стандарти безпристрасного прокурора. Прокурора в цивілізованих країнах. Він відомий світу тим, що був призначений антикорупційним комісаром у Гватемалу, де відправив за ґрати 150 чиновників, включно з екс-президентом країни. Генеральний прокурор чи будь-який інший прокурор має велику несумісність зі сторонньою діяльністю. Він може виконувати лише державну службу. Він не може бути залучений в політику чи в бізнес. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у YouTube на каналі «Радіо Свобода Онлайн». Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Facebook та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!